Проїзд під Варковим мостом біля 6-го магазину дозволено. Після тривалого ремонту там перемкнули світлофори і відкрили обидві арки. Кілька днів доведеться оминати вулицю Богдана Хмельницького і праву арку лише тролейбусом. Цей громадський транспорт може важити десятки тонн. Аби бетон застиг повністю, треба ще хоча б 4 дні. Загалом же з ремонтом комунальники не просто до початку навчального сезону встигли, а й зекономили. Тротуар звозили лише під однією аркою, під іншою ширину пішохідної частини зберегли. А тому переносити кабелі під нею не довелось. Завдяки цьому замість запланованих 920 тисяч гривень на реконструкцію витратили лише 700. На зекономлені гроші зможуть відремонтувати ще одну вулицю. Спрямовуємо ці гроші, які вивільнилися на вулицю, капітальний ремонт вулиці Спортивної, ділянка від універсаму до парковки, стоянки автомобілів. І біля на вулиці Спортивної будемо ставити дублюючий світлофор. Заміна існуючого на світодіодний і дублюючий для того, щоб покращити, забезпечити нормальний виїзд з стоянки з вулиці Спортивної. Оці гроші підуть туди. Реконструкцію вулиці Симоненка затримує не брак грошей, а об'єм робіт. Їх додалось. Заміна інженерних мереж при вскритті показала, що замість двох ділянок водопроводу повинні поміняти 4. Це практично нам на тиждень збільшило виконання робіт. Паралельно із заміною водопровідних мереж комунальники продовжують викладати бордюрний камінь. Загальна довжина бордюрів по обидва боки вулиці більше кілометра. Вже готово метрів 200. Попереду облаштування самої проїжджої частини, яку до того ж розширюють на кілька метрів, аби згодом пустити вулицею тролейбус. В'їзд на Симоненка відкритий для робочої техніки, проте цим користуються й тернополяни. Табу для проїзду автотранспорту стане період, коли комунальники мінятимуть на вулиці дорожнє покриття.